На телеканалі НТК стартує новий інформаційний тиждень. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Про найцікавіші події за вихідні та день сьогоднішній у викладі наших журналістів. Далі коротко. «Все уповання моє на тебе, матеву, злагаю» – фестиваль духовної пісні відбувся у Коломиї. Церква Благовіщення Пресвятої Богородиці має стати візитівкою Писанкової, переконаний народний депутат Андрій Іванчук. Місцевий краєзнавець Василь Нагірний презентував нову книгу. У Коломиї відкрили скеледром. Тепер про це та інше детальніше. Змінити виборче законодавство вимагають активісти руху нових сил. Нещодавно вони прийшли під стіни Верховної Ради, аби нагадати обранцям про їхні обов'язки, які вони дали 4 роки тому. Йдеться про прийняття нового виборчого кодексу, який передбачає проведення парламентських виборів за пропорційною системою з відкритими регіональними списками. Новий закон про вибори витіснить весь нафталін із влади. В цьому переконаний один із лідерів партії «Рух нових сил» Юрій Дерев'янко. Нагадаємо, днями чимало українців, серед яких активісти партії «Рух нових сил», прийшли під стіни парламенту, аби нагадати своїм обранцям про їхні зобов'язання, які вони дали 4 роки тому. Йдеться про прийняття нового виборчого кодексу, який передбачає проведення парламентських виборів за пропорційною системою з відкритими регіональними списками. Нам треба змінити цю виборчу систему, нам треба прибрати політичну рекламу, яка сьогодні є 70-80% всіх бюджетів, всіх політичних партій, які йдуть на вибори, складає 70-80%. Нам треба зменшити вплив грошей на вибори, нам треба, щоб на виборах змагалися ідеями, змагалися переконаннями, а не змагалися грошима. Неабияк Юрія Дерев'янка обурив той факт, що на 5-му році роботи парламенту закон про вибори і досі не ухвалений, а робоча група, яка розглядає правки до цього закону, працює незадовільно і розглянула лише половину з понад 4 тисяч. Нагадав Дерев'янко і про те, що прийняття нового виборчого кодексу є однією з передвиборчих обіцянок президента. Хочу нагадати, що обов'язок президента України, зобов'язання президента України, який балотувався на свою посаду 4 роки назад, був такий, щоб в перший рік змінити закон про вибори, щоб скасувати мажоритарку, щоб була впроваджена пропорційна система з відкритими партійними списками, з забороною політичної реклами, з забороною бордової реклами. І це нам обіцяв Порошенко. Також всі підписанти коаліційної угоди зобов'язувалися ще 1 кварталу 2015 року, вдумайтесь, ухвалити відповідний закон. Тож один із лідерів партії «Рух нових сил» звернувся до голови Верховної Ради Андрія Порубія з вимогою дати доручення профільному комітету і прискорити роботу над цим законопроектом. «Все уповання моє на тебе, матеву, злагаю» – фестиваль духовної пісні під такою назвою відбувся в Коломиї. Цей мистецький захід вже став традиційним, його провели вп'яте. Цьогоріч концерт присвятили Року Божого Слова в Україні. На сцені міського палацу культури «Народний дім» виступали творчі колективи, ансамблі, церковні і дитячі хори. Організатори дійства – Коломийська єпархія Української греко-католицької церкви, районна та міська влада. Фестиваль духовної пісні «Все уповання і моє на тебе, мати, возлагаю» щороку має все більше шанувальників. Люди із задоволенням приходять послухати духовні пісні та музику. Концерт духовної музики. І, звичайно, цікавлюсь, тому що я знаю, що це дуже гарна музика. І враховуючи, що в такому, як я тепер віці, вона сприймається у моєї душі дуже гарно. Ці фестивалі піднімають душевно. Це є церковний спів, це духовний спів, це для наших дітей, для наших батьків, це те, що, чим не живуть, чим будуть жити, і для це все для прийдешніх поколінь. У рамках мистецької програми зі сцени Народного дому лунають майже 20 духовних композицій. Твори виконують хорові колективи, вокальні ансамблі, гурти. Розпочав фестиваль виступ хору Катедрального собору Преображення Христового «Світло Тавору» під керівництвом Світлани Гаргат. Наш хор Катедрального собору Преображення Христового «Світло Тавору» вже п'яте
запрошують на фестиваль, і нам це дуже приємно, і дуже це для нас почесно, і поважно, і відповідально. Наша програма буде складатися з трьох творів, які ми будемо виконувати на початку цього величного дійства. Один із засновників фестивалю духовної пісні, голова Коломийської райдержадміністрації Любомир Глушков, каже, його дуже тішить те, що з кожним роком він стає все масштабнішим і має багато прихильників. Якщо подивитися в історію п'ятирічної давності, а точніше шестирічну, тому що один рік не відбувався фестиваль, то на той час уже в місті Коломиї існували різного роду фестивалі і народної пісні, там і народного танцю, і патріотичної пісні. Але вони всі якось перепліталися один з одним. Єдиного, якого не було такого заходу, де можна було би послухати класичну музику, скажімо, де можна було б почути церковний спів. І ось тоді прийшла така мені ідея про те, що варто було би у Коломиї, яка має скільки багато прекрасних соборів, церков, і наскільки у нас люди такі духовні, кожної неділі ходять до церкви, що варто було би цих людей залучити якраз до такого одного спільного заходу. І от цей захід якраз виявився у фестиваль духовної пісні. Переконаний, що він дав хороші паростки, і сьогодні ми вже маємо плоди цього фестивалю, тому що якщо на початку ми запрошували учасників, то сьогодні вже, скажімо такі, є цілий конкурс, хто хотів би прийняти в ньому участь. Владика Василь Васюк, який є ідейним натхненником та організатором фестивалю, представив присутнім ікону Пресвятої Богородиці Коломийської «Це мати твоя», та щиро подякував усім, хто виконує духовну музику і насолоджується нею. Перший такий маленький ювілей нашої духовної пісні «Все уповання моє на тебе, мати, возлагаю». Ці слова взяті з поеми Шевченка «Марія». Це є слова молитви. І 5 років тому назад, коли я прийшов до Коломиї як єпископ, сталося так, що завдяки Любомиру Олексійовичу Глушкову, котрий прийшов з цією ідеєю, бо я так, якщо коломиян добре не знав, і так само отець Іван Остафійчук, священник з Михайлівської церкви, він якраз запропонував цей епіграф до нашого фестивалю. У чому є суть фестивалю? Суть вона полягає в тому, щоб людям донести красу Божого Слова через духовний спів. Бо є таке прислів'я, хто співає, той 2 рази молиться. Окрім духовних пісень та музики, на сцені відобразили фрагмент театралізованого художнього дійства «Із нами Бог» за участю працівників відділу культури райдержадміністрації. Всі співочі колективи отримали подячні грамоти та духовну літературу, а наймолодші – учасники солодощі. З нагоди 5-річного ювілею грамотою благословенням від глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава нагородили Любомира Глушкова, а грамотою від митрополита Івано-Франківської архієпархії Володимира Вітишина, начальника відділу культури Коломийської РДА Людмилу Федор. Співорганізатори також отримали подяки від управління Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Благовіщення Пресвятої Богородиці у Коломиї має стати візитівкою писанкового міста, адже цей Божий дім вважається однією з найстаріших серед церков гуцульського типу, переконаний народний депутат Андрій Іванчук. Нардеп пообіцяв, що докладе максимум зусиль, аби Благовіщенська церква потрапила до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. З цього приводу він зустрівся з настоятелем храму Андрієм Танасійчуком та обговорив деталі реконструкції будівлі.
Церква Благовіщення Пречистої Діви Марії в Коломиї зведена у 1587 році. Храм є найціннішим представником гуцульської архітектурної школи. Його можна вважати еталонним зразком, який не зазнав сучасних спотворень пластиком і металом. А ще під час будівництва церкви не використано жодного цвяха, тому храм має усі шанси, аби бути не тільки історичною пам'яткою, а й увійти до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, переконаний народний депутат Андрій Іванчук. Щоправда, є деякі недоліки, які якнайшвидше заплановано усунути, аби запросити сюди місію ОБСЄ. Вона являє собою пам'ятку ЮНЕСКО, але по статутних документах ЮНЕСКО будь-яка така пам'ятка архітектури, вона повинна бути включена до каталогу. І, на жаль, коли приїжджали фахівці, вони звернули увагу, що в ту старовинну архітектуру, в ту старовинну ніби як філософію, тому що церква, коли я вчився в школі, вони казали, що побудована без жодного цвяка, що вона повністю дерев'яна, це була ніби її така як розинка. І от коли там в зв'язку з тим, що десь там замокало, не зберегли цю автентичність, використали матеріали, які були, ну, сучасні матеріали, які не дали можливості включити в каталог. І ми от зараз думаємо, у нас є в Коломиї дуже гарні такі зодчі, які знають і освоїли ці старовинні гуцульські будівельні такі всякі ці прийоми. І ми хочемо їх запросити, щоб от привести до тої такої автентичності, це, знаєте, буде називатися, ми навіть не знали, як правильно, реконструкція з метою досягнення того старовинного стану. Настоятель храму Андрій Танасійчук розповідає, що відколи церква відкрита щодня, сюди часто заїжджають іноземні туристи – з Австрії, Франції, заходить багато молоді. Кажуть, на усіх картах є вказано, що у Коломиї є перша дерев'яна церква, тому їм цікаво побачити саме цю будівлю. Бо ми маємо побудовані з цегли, з каміння, але ми з дерева нічого не бачили ніколи. І тому вони приїжджають сюди, і це є для нас. Ми, може, привикли, галичани, Гуцульщина, Покуття, але ми не хочемо, щоб вона була ще кращою. Щоб наше покоління, котре зараз тут росте, в цій церкві, щоб воно так само залишило після себе хороший знак. Ми ввійшли в історію, ми зараз створимо історію, і ми є зобов'язані передати цю історію наступним поколінням. Благовіщенська церква ще з 2013 року могла бути у списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Але те, що попередники наробили з храмом та іконостасом, не дало йому жодного шансу потрапити у цей престижний список. Наприклад, гонти, дерев'яний аналог дахівки, характерний для Гуцульщини, замінили бляхою, а у центральному куполі встановили вікно з пластику. Від залитого навколо будівлі бетону почалася руйнація фундаменту. Тепер, коли церква повернулася до греко-католиків, святий обов'язок перед нащадками – її відновити та зберегти, переконаний настоятель. Потрібно дійсно багато матеріальних зусиль. Матеріальних зусиль дуже багато. Добре, що є люди, котрі це готові зробити, коломияни в першу чергу. Може, навіть така позитивна річ, що ми два Андрії. Один земний, я так трошки як бездуховний Андрій, але ми беремося два коломиянина так само. Дві особи, котрі вчилися в тій самій школі, і ми починаємо дійсно в двох напрямках робити одне діло – матеріальне і духовне. Я радий, що в мене є така можливість допомагати своєму місту і робити його красивішим, і, знаєте, і запрошувати друзів і хвалитися, що я родом з Коломиї, так і всі ми разом. Галина Досин, Андрій Гарашчук, події НТК. Пам'ятки християнства на Коломийщині краєзнавець Василь Нагірний презентував нову книгу. Це майже 20-літня дослідницька робота автора. Тут зібрано фото і описи різноманітних пам'яток християнства на наших теренах від найдавніших часів до середини ХХ століття. Презентація книги відбулася у рамках 5-го ювілейного фестивалю «Всеуповання моє на тебе, мати, возлагаю». Пам'ятки християнства на Коломийщині від найдавніших часів до середини ХХ століття – це майже 20 років дослідницької роботи, каже автор праці Василь Нагірний. Розпочав цікавитись пам'ятками християнства на Коломийщині, ще працювавши науковим секретарем Національного музею Гуцульщини та Покуття. Однак увесь час хотів упорядкувати інформацію про різноманітні хрести, храми, каплиці, пам'ятні знаки у селах Коломийського району. Коли я собі взяв за основу цю тему, то, звичайно, що я використовував різні засоби, починаючи від велосипеда і закінчуючи, ну, якимось випадковим транспортом або робочим транспортом. Де тільки бачив якісь
пам'ятник сакральний. Я там зупинявся, заходив до сусідів, до людей, розпитував, питав, фотографував, просив ще якісь свідчення, якісь докази, якісь документи. Там, зрештою, кожен хрест несе за собою масу інформації. Там без кожний хрест це не тільки невеличкий кам'яний згусток. Це радше невеличкий кам'яний згусток енергії, за яким стоїть величезна історія. І в тій більшій чи меншій мірі він на сторінках книжки описаний. Тобто є інколи, що тільки хрест і все, довкола нікого немає, там люди вимерли чи виїхали. І все, ти вибираєш те, що маєш. У книзі автор зібрав фото та історію про більше як 200 пам'яток християнства на Коломийщині, починаючи від 1848 року. Тоді, на честь скасування кріпосного права на Галичині, в села встановлювали каплиці, пам'ятники тощо. Це хрести описані в відповідному розділі, це 1848 роки. Їх збереглося не так багато, десь біля 20 отаких пам'яток. Найвідоміше це печеніжинські, Мишин, Воскресінці. У праці немає опису сучасних пам'яток християнства та тих, які були споруджені опісля 50-х років минулого століття. Це вже тема для інших дослідників, йдеться у передмові книги. Усе тому, пояснює автор, що вони кардинально відрізняються від давніших пам'яток не лише зовнішніми ознаками, а й причинами встановлення. Тоді було дуже багато трагічних подій, якихось різних стихійних лих, можливо, більше тоді теж була еміграція. Скажімо, клали хрести за щасливе повернення. Згадайте Василя Стефаника з еміграції чи поїздки на еміграцію, за градобій. За ну люди були більш, напевно, більш сакралізовані, більш побожніші. І от, власне, всі свої задуми, якісь плани на майбутнє, якісь перспективи закладали саме в хрест. Тема християнських пам'яток на Коломийщині цікава і важлива не лише для науковців і дослідників, а й для усіх християн, вважає владика Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Василій Васюк. Це не тільки книга релігійна, це книга історична. І я хочу найперше подякувати Василю Нагірному, що є такий добрий коломиянин, котрий постарався те зафіксувати, що є у своїй книзі. Вона є, направду, чудова. Вона є гарна. І я дуже радий є тому, що ми маємо таких, знаєте, людей і патріотів, і людей побожних. Хочеться, щоб якнайбільше цією книгою цікавилися наші краєзнавці, науковці, і щоб Господь Бог благословив нашого Василя Нагірного ще на більші такі дослідження. Книгу видали за сприяння районної влади. Подяку складаю за видання цієї книжки голові районної ради, голові районної адміністрації, бібліотекарям, у міському відділові культури, міському голові за підтримку, за те, що ця робота моя побачила світ. Презентація книги відбулася у Коломийській центральній районній бібліотеці в рамках проведення 5-го ювілейного фестивалю духовної пісні «Всеупованіє моє, на тебе, мати, возлагаю». Ольга Гриджук, Сергій Угрин, події НТК. У Коломиї відкрили скеледром. Такий проект – ідея коломиянина Івана Візнюка, який реалізовував його за допомогою громадського бюджету. Облаштувати скелелазний стенд у місті обійшлося у 283 тисячі гривень. До слова, це перший реалізований проект в рамках громадського бюджету у 2018 році. Для того, щоб не впасти, треба знаходити камні, за які можна зачепитися пальцями. І треба дуже міцно триматися і мати силу в руках. І хоча 9-річна Катя на скелодромі вперше поводиться впевнено, то дотримується усіх правил. Таку штучну скелю ще не підкорювала, а от справжніх подолала вже не одну, бо 2 роки відвідує гурток скелелазіння при станції юних туристів. Ми вчимось зав'язувати системи, різні вузли, зав'язуємо на стіну, робимо дюльфер і через 8 спускаємося. Коломийський скелелазний стенд вже оцінила і Аліна. Дівчина каже, це хороше місце для тренувань. Допомагає розвивати м'язи. І коли залазиш і сідаєш, це дуже клас. Створити таку локацію у місті – ідея коломиянина Івана Візнюка. Чоловік – керівник громадської організації «Спортивно-гірський клуб «Білий камінь».
Тут займаються розвитком гірських видів спорту, а це альпінізм, скелелазіння, різного роду сплави, туристичні походи. А рік тому Іван Візнюк замислив облаштувати у Коломиї скеледром, а тому написав проект та подав його на голосування громадського бюджету і переміг. Вартість проекту 283 тисячі. Займався реалізацією відділ економічного розвитку. Відтепер на скелелазному стенді у Коломиї усі охочі від 4 років у світлу пору доби можуть займатися болдерингом. Це є лазання невеликі, невисокі траси, але складні, з серією певних зачіпок. Проект реалізований за кошти громади міста. І перша його умова має бути, що він має бути загальнодоступний. Єдине і певні правила. З обов'язковими правилами і діти, і дорослі можуть ознайомитися на самому ж скелелазному стенді. Ви можете безпосередньо прийти своєю дитиною під своїм наглядом займатися, або віддати дитину, скажімо, на одну з секцій станції юних туристів, чи там, скажімо, пластунів. Цікаво, що Коломийський скеледром – це не суцільна конструкція, яку привезли і встановили. Скелелазний стенд будували на місці. А встановити його вирішили на території станції юних туристів у Коломиї. Висота штучної скелі – 3 метри, довжина – 7. Внизу стендів застелили страхувальні мати. Вона двостороння дозволяє лазання з двох сторін. Загальна площа близько 66 метрів квадратних спортивних лазерних площин. Зачіпки і рельєфи. Тобто це основні елементи, за які безпосередньо йде фіксація спортсмена, там учасника. Іван Візнюк продовжує займання на цьому стенді корисне, бо розвиває усі групи м'язів. То навіть гімнастам я б порекомендував, чи борцям зайнятися частково цим видом спорту, хоча б спробувати. І при правильному тренуванні і підходу розвивається гармонійно все тіло. Розвивається мислення, треба прораховувати свої ходи на пару кроків вперед. До слова, скелелазіння з 2020 року – олімпійський вид спорту. І я надіюся, що ця споруда стане поштовхом для того, що ми виховуємо перших коломийських спортсменів. Марина Максимів, Сергій Угрин, події НТК. Коломия має нових чемпіонів. Золоті медалі до міста привезли важкоатлети Віталія Филипів та Станіслав Березін. Вони брали участь у чемпіонаті з важкої атлетики у Миколаєві. Віталія Филипів та Станіслав Березін не уявляють свого життя без спорту. Тренуються на всю силу, їхня праця вже приносить неймовірні результати. На чемпіонаті з важкої атлетики вони здобули 2 золоті медалі. Займаюся вже десь 4 роки. За цей час мені вдалося стати чемпіонкою України в місті Миколаїв. Я підняла там ривку 68, у поштовху 80. Хочу подякувати своїм тренерам за підготовку та підтримку Миколі Миколаївичу Чабану, Віталію Володимировичу Корнієнку та Олександру Миколаївичу Чабану. Мета – олімпійська медаль. Хочу попасти на Олімпійські ігри і виграти, якщо все буде добре, то виграти Олімпійські ігри. Завжди хотів займатися штангою, таким з залізом працювати. Да і прийшов потім в зал. Школу обходили тренери. Десь заінтересувало мене сильно. Поки що у збірну хочу попасти, а там олімпійська медаль недалеко. У чемпіонаті з важкої атлетики взяли участь майже 300 спортсменів з усієї України. Коломою представило 8 важкоатлетів, і 2 з них здобули золоті медалі. Такі результати дуже тішать тренера Віталія Корнієнка. Він каже, і далі працюватиме з вихованцями на результат. Залежить від самого спортсмена. Якщо є велике бажання, то він може багато чого добитися. З хлопцем трошки легше. У дівчат треба працювати з ними як психолог. Міжнародні змагання. От плануємо увійти в наступному році. Це буде чемпіонат світу, чемпіонат Європи. Це будемо старатися попасти на відбір. А Стас, чемпіонат Європи, буде у вересні. Тож, думаємо, там будемо вступати. Завжди поруч із вихованцями і тренерами директор школи «Спартак», заслужений тренер України Микола Чабан. Він каже, пишається ними і переконаний, вони покажуть ще кращі результати спільної спортивної праці. І 2 чемпіони України, в одних змаганнях це дуже нормально, у нас тут рідко буває. Є один, є там так, ну так, щоб поїхали, це саме головне такий вік. Перспективний вік, 15 років, якраз є майбутнє, вже, ну, то зараз Віта вже майстер спорту, у нас фактично, як ми можемо присвоїти, до речі, що зараз так зміна вигляду категорії, і воно ж виходить, що не затверджено Мін'юстом. Ну, а Стас, ми надіялись на нього, що він буде в призах десь, ну, став чемпіоном, це вже таке, трошки удивив, це наш хлопчик поборовся. Ну, я думаю, що я в першу чергу, як директор школи, задоволений роботою тренерів молодих.
Я, бачите, теж в залі допомагаю їм, бо то трошки ще треба допомагати. Але я думаю, що у нас є перспектива. Ми виступали в цьому році 8 змагань фактично, від 13 років до дорослих. І в нас всіх змагань є медалі. Тобто є чемпіони, і призери. Ну, то значить, секція працює на правильному дорозі. Подякувати. Це управління спорту, молоді спорту, це Колесникова, ну, міській раді за допомогу дуже багато допомагає. Так само обласній раді «Спартак», ну і обласному управлінні спорту, бо без них ми нікуди б не виїхали на змагання. Так само директору клубу Федоровичу Павлу. Бо це ж бачите, маємо зал, який маємо де тримати, то дуже важливо. Тренери запрошують до спортивної школи на секцію важкої атлетики усіх охочих. Кажуть, не варто лякатися назви «важка атлетика». Це в будь-якому випадку спорт, який дуже корисний для кожної людини. У Чернівцях пройшов відкритий чемпіонат фізкультурно-спортивного товариства «Україна» з боротьби дзюдо серед юнаків і дівчат 2007-10 років народження. У цих змаганнях взяли участь два вихованці Коломийської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, які досягли добрих результатів. Так, чемпіоном у ваговій категорії 28 кілограмів серед дівчат стала Каміла Кален. У вазі 32 кілограми бронзову нагороду виборов Ярема Гігелюк. До змагань спортсменів готував тренер-викладач комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, майстер спорту України Анатолій Бурнаєв. У четвер на телеканалі НТК відбудеться прямий ефір. Гість студії – заступник міського голови Коломиї Богдан Федорук. Початок о 20-й годині. Телефон студії 38000. Це вся інформація в сьогоднішньому випуску. Не встигли подивитися наші новини? Заходьте в інтернет за адресою potrina.ntk.tv.ua або ж слухайте на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра у цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.